Хтось колись навіть мене назвав, що я жінка свята. Бо там, де я з батальйоном з'являюсь, там завжди весело і святково. Я виросла в такій атмосфері. Мене завжди в хаті лунала пісня. Батько грав на багатьох інструментах. В нього було 5 братів. Вони часто приїжджали в гості. Завжди співали разом. Батько відкривав вікна, щоб все село чуло, що в нас зібралася родина. Приходили сусіди, і пісня звучала завжди. І тому я вважаю, що свято має бути повне. Мають всі співати. От вас сьогодні так багато в цьому залі, і я думаю, що ви приєднаєтеся до цього свята, і ми його разом організуємо, і разом заспіваємо. А в нас є що співати. Народ придумав скільки прекрасних пісень, і я пропоную вам зануритися в то свято. Нехай звучить пісня прямо в цьому залі. Я навіть спущуся до вас. Я попрошу, щоб мені зробили світло в залі, щоб я бачила ваші обличчя, щоб ми разом з вами заспівали. Нехай мені оператор дасть мелодію, ми впізнаємо, що то за пісня, і разом почнемо. Впізнали? В саду гуляла! Прекрасна пісня про Галю. Несе Галя воду, знаєте? Ну, Галя вже є. Отака велика, гарна, породиста Галя. Балована така, але красива. Ще залишилось тільки Іванка вибрати. Я далеко йти не буду. Іванко прямо сидить тут. Боже, політикане. Так, кошик віддавайте дружині. Іванка найшла. Подивіться, Іванку, тобі не снилося нічого. Така Галя сьогодні до тебе прийшла. Ну, по тексту йде. Галя йде, а Іванко в'ється ззаді, в'ється. Так, а ну як де дивитися, покажіть. Як? От, хорошо. Так, співаємо, Галя пішла, Іванко йде і в'ється. Поїхали. Боже, а Іванко настоящий. Несе Галя воду, коротка мене, а тебе Іванко, я перейна клетка. Подивіться, який правильний Іванко. Вже за талію взяв, вже й двома руками. Галю моя, Галю, дай. А я крика така, не даю, несу воду і так піду. Ну дивіться, в очі дивіться. Подиви, яка Галя, де? Подиви, скільки всього, і все твоє. Боже, щастя, щастя в очах, щастя зробіть. Oh,
зозулі, бо там наче я не дуже хорошо виляжу. Да, ну там зозуля кувала, не шарувала, все такое. Не будемо в подробності, нехай Іванко буде щасливий. Я не відказала йому поки. Ой, спасибі вам. Ой, Боже, Іванко, молодець. А як звати насправді? Анатолій. Боже, Толічка. Галя сьогодні добра. Обнімай Галю. А твоя Галя де? Боже, Галя красавиця. Нічого не потеряв. Ні, нічого не потеряв. Ні. Подиви, яка Галя. Писана. Сідай коло Галі. Обніми її за щочку. Попроси пробачення. Скажи, що більше так не будеш. Що ще є желаючи на Іванка? Боже, я бачу, тут не один Іванко сьогодні. Є багато Іванків, але ми продовжимо, бо в нас ще є пісня. У нас ще є, у нас багато гарних пісень. А слідуюча пісня мені також... От, так, два дубки, один дуб вже є. Так, ще треба одного. Так, ще треба. О, сидить, прямо на мене дивиться. Що, на дуба не потягне, ні? А що ж? Ольха, береза, хто? Просто пень. Без дерева. Так, мужика, ти не регочися, бо ти точно підходиш. Іди сюди. Та йди сюди, бо я йду до тебе. А це, я не знаю, що тобі дешевше. І так, один дуб є. Ну, вже такий трохи дуб. Пожив, пожив вже трохи дуб. А це ще нічого, дивіться, такий круглий. Ще дуб у всьому соку. Так, хлопці, коротше, музика грає. Два дубки. А я не знаю, хто. Ну, береза я, мабуть, буду. Я посередині, так. Поїхали! Під руки мене взяли!